вирок жінці, яка скинула з мосту 9-місячного сина. Кримінальна відповідальність за домашнє насилля. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Центральному районному суді Миколаєва завершено судовий розгляд кримінального провадження щодо 42-річної мешканки Миколаєва, яка в березні минулого року викинула з Інгульського мосту в воду свого 9-місячного сина. Обвинувачувана не показувала свого обличчя. Журналістам сказала, що провину не визнає. Ви вибросили дитину самі? Я його не вибросила. А що произошло? Доведено на момент злочину, жінка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння. Та жодним чином, як говорять у суді, не намагалась врятувати дитину. Прокурор Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 Артем Шинкарюк каже, вимагали для обвинуваченої максимального покарання. Від слідчого експерименту вона відмовилась. В суді вона покази надавала, але фактично свою вину не визнала. В неї була своя позиція, це її право захищати себе таким чином. Протягом 30 днів сторони мають право подати апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції. Якщо сторона захисту скористається таким правом, прокуратура буде настаивати на свою позицію. Жінку визнали винною у скоєнні кримінального злочину та позбавили волі на 10 років. В її діях наявний склад кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 15, пунктом 2 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме закінчення замах на умисне вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті малолітньої дитини, у зв'язку з чим підлягає покаранню за вчинення вказаного кримінального правопорушення. Термін відбування покарання починається з моменту затримання обвинуваченої, тобто з 26 березня 2018 року. За ґратами жінка проведе 9 років, в разі якщо рішення суду не будуть оскаржувати. Вам зрозуміла судність свою руку, Шинкарук? Порядок апеляційного оскарження вам зрозуміли? На цьому судове засідання оголошується закритим. Зараз дитина, яка була врятована співробітником патрульної поліції та матросом рятувальної станції, знаходиться під опікою в родичів. На судове засідання прийшла жінка, яка виховує врятованого Павла – Наталя Обрубова. Показує фотографії хлопчика, каже, виховує його як свою дитину. Рішенням суду задоволена. Я вважаю, що рішення суду справедливе. Гадаю, це краще для Паші, скоріш за все. Адже вона так погрожувала, рано чи пізно вона б зробила це. І невідомо, чим би це все закінчилось. Просто йому пощастило, що він вижив. Про засуджену матір каже, вона випивала, не працювала, дитиною не займалась. В стані алкогольного сп'яніння поводила себе агресивно. Зараз хлопчику рік і 10 місяців. Він вчить нові слова, Наталю називає мамою. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. 57-річного мешканця міста Вознесенська визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України – домашнє насильство. На сьогодні на території області це перший випадок, коли домашнього тирана притягнуто до кримінальної відповідальності за вказаною статтею. Кримінальне провадження було відкрите за фактами вчинення систематичного домашнього насильства. Тобто раніше відносно кривдника неодноразово складалися протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 173 з позначкою 2. І вина кривдника за даними фактами була раніше доведена в суді. Кривдник перебував на профілактичному обліку підрозділу поліції з 2015 року. Систематично, практично періодично ним вчинялися правопорушення, як правило, це було психологічне домашнє насильство, тобто вчинялися сварки, були погрози з боку кривдника на адресу матері. Основною причиною вчинення таких правопорушень дій стало те, що кривдник не працював, зловживав спиртними напоями і, відповідно, вимагав від матері дати йому кошти, які необхідні були для придбання цих спиртних напоїв. Відповідно до вироку суду, на порушника накладено стягнення у вигляді арешту терміном 1 місяць. Також після відбуття основного покарання кривдник буде змушений пройти програму для кривдників.
Така програма може тривати, відповідно до закону, від 3 місяців до 1 року і направлена на формування саме ненасильницької моделі поведінки кривдника. Програма проводиться спеціалістами, які пройшли відповідне навчання і мають право проводити таку програму. Ганна Панич – психолог Миколаївського міського центру соціальних служб. Говорить, основний фактор програми – навчити людей контролювати емоції. Коли до нас приходить людина, яка бажає, наприклад, навчитися контролювати емоції, змінити спосіб життя, тоді так, існує програма, складається індивідуальний план, вислуховується запит клієнта, за яким він прийшов, чи це за рішенням суду, чи це просто він виказав бажання внаслідок роботи з сім'єю, яка постраждала від насилля. Тоді проводиться первісна консультація, складається план роботи. Він розрахований на 56 академічних годин. Найголовніше на шляху виправлення – довести програму до кінця, каже Ганна Панич. Звичайно, є ризики того, що буде повторно, буде рецидив. Тому що що таке насилля? Це певний цикл воно має. Це зростання напруги, це сам акт насилля. Це медовий місяць, коли зазвичай все добре, все прекрасно. І ні дружина, ні діти, ні він не хочуть нічого робити, тому що все ж начебто добре. Але потім знову зростає напруга. Є знову насилля як таке. Усі клієнти, які пройшли психокорекційну програму, повторних випадків сімейного насилля в них не було. Тобто повторно вони до нас не потрапляли, не просто не приходили, скоріш за все, не було викликів. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 13:30. Гарного дня!